Шановні випускники, абітурієнти, учні, зараз ви отримаєте ось такі пакети, конверти, так? Де в цих конвертах зберігається пін-код вашої сторінки, де ви зареєстровані. Так? Цей пін-код ніхто не повинен бачити, крім вас, якщо ви цього не бажаєте. Я буду читати ваше прізвище, ви підходите з ручкою своєю, так? Ставите дату і ставите підпис. Зрозуміло? Потім ви приходите додому, або можете піти у кабінет інформатики, шкільний кабінет інформатики, зайти на Івано-Франківський центр оцінювання, ввести пароль пін-код, тут, який у вас тут є, і побачите, що ви дійсно зареєстровані. А всі процедури потім, так, ви побачите, що вам треба буде роздрукувати собі запрошення самостійно.